Посадовці Запорізької обласної військової адміністрації та міської ради, відповідальні за гуманітарну допомогу, не надали повну інформацію для розслідування спецкомісії Верховної Ради. Про це повідомив Суспільному її голова Сергій Козир. Створена вона була торік наприкінці вересня. Народні депутати працювали в області 4 та 9 жовтня. Зібрану за півроку інформацію опублікували у проміжному звіті. Його також передали правоохоронцям, сказав Сергій Козир. Перше засідання нашого виїзду ми провели саме в місті Запоріжжя. Вивчали ми в першу чергу звідки, хто і як і організовувалося надання гуманітарної допомоги, хто її був отримувачем, як вона розподілялася, як пішла звітність по цьому питанню. Є підстави для того, щоб відкривати кримінальні провадження і шукати винних, і чекаємо від поліції і від інших органів, в залежності від особи, яка там може бути причетна до цього. Чекаємо відповіді. Зараз наш звіт ТСК за проміжний зареєстрован на Верховній Раді. На найближчому засіданні ми його приймемо, депутат, і там через 14 днів ми будемо чекати результатів від правоохоронних органів всіх областей для того, щоб проаналізувати перші півроку нашої роботи. За словами Сергія Козиря, за результатами комісії ініціюють зміни до законодавства. З нашого боку зараз напрацьовуємо законодавчі ініціативи по зміні тих постанов, які, можливо, привели до фактів розкрадання і неправильного використання. Тому поки так, в цьому напрямку працюємо. Нагадаємо, 30 серпня у Запорізькій міськраді слідчі СБУ та антикорупційного бюро влаштували обшуки. Прес-службі СБУ тоді повідомили, що розслідують можливе незаконне привласнення гуманітарної допомоги посадовцями Запорізької області. На якому етапі розслідування зараз, у Національній поліції області пообіцяли прокоментувати Суспільному після надання інформаційного запиту. Чекаємо на відповідь у встановлений законом термін.